Є гарні новини. Поїхали. Сайт Depo.ua повідомив про те, що київський машинобудівний завод почав виробництво українських автокранів КМЗ-2540 на базі шасі Сітрак. Уточняється, що виробництво та збір автокрану відбувається в Україні. Що стосується крану, то новий кран вантажопідйомністю 25 тонн, оснащений стрілою в 40 метрів. До речі, ще в травні цього року перший діловий канал повідомляв, друге посилання до опису відео, що завод готовий запропонувати кран КМЗ-2540. Тоді повідомлялися і інші характеристики. А саме, що комплексна система безпеки включає в себе ефективний захист від перевантаження, гідравлічний механізм гальмування. Уточнялось, що особлива конструкція стріли дозволяє звести до мінімуму її коливання, а також забезпечити синхронність одночасно виконуваних операцій. Стріла має 5 секцій. Кут повернення стріли при роботі становить 240 градусів. Щодо шасі, то уточнялось, що встановлюється двигун екологічного стандарту Євро-5. Кабіна для водія має більш ніж достатній комфорт, крім шасі Сітрак, що є оптимальним рішенням по співвідношенню ціна-якість. Кранова установка може встановлюватися на будь-яке шасі за бажанням і за потребами замовника. Щодо вартості, то підкреслювалось, що автокран має унікальну ціну. Крім того, щодо технічного обслуговування і запасних частин, то вони будуть низькі, в порівнянні, звісно ж, з іноземними аналогами. На сайті виробника є інформація, що крім вказаної розробки на вантажопідйомність 25 тонн та стрілою в 40 метрів, пропонуються автокрани КМЗ-2540 ще в трьох модифікаціях. А саме, на вантажопідйомність 16 тонн та стрілу в 16 метрів, вантажопідйомністю 19 тонн та стрілу в 19 метрів і нарешті вантажопідйомністю 20 тонн та стрілою в 20 метрів. Третє посилання до опису відео. На цьому все. Далі буде.